Опувай се там скотить. Опувай. Баха, ви сиді на мене дівала, але ми не наші відходити. Я зійду по гаді. Я вона близько. Я мислю, що ви скотите? Ні, я дохранюю, Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Не спеши водяки. Не спеши водяки. Вау! Не спеши. Ано, ано. Дуя. Може таки? Це таки ліві, це таки ліві, да? Ой, це таки ліві, а? Ні, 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 Я йду хоч до кунка. Почекай. Не знаю, там все панк врачи. Ей. Я се бою. Почекай. Почекай, не, вона все. Йо, мало кажу. Мамі, можеш йти? Домі, пот. Потім, да? Не йдемо, пот уж. Пот. Пот.